Західна Україна повстала проти мобілізації. Тут є Гамаліївка, Львівщина, три села в Чернівцях, Богородчани і трохи більше сіл в Ужгородській області. Бачите, тут на карті у вас показано тільки ті місця, де перекривали населення, де перекривали дороги. Насправді, ну, що стосується Івано-Франківської області, я обрав її, оскільки я її краще знаю, я сам з Івано-Франківської області, хоча давно там, в принципі, не був тривалий час. Перекривали, наприклад, в Івано-Франківську не тільки в Богородчанах, а ще й було в Калузькому районі село Боднарів. Це просто, видно, в пресу не пройшло, але протести були повсюдні. Ну, їх досить, як виявилось, після того, як там поспілкувався з людьми, не досить правильно їх називати проти мобілізації. Там люди повстали проти того, що їм здалося такою повною мобілізацією. Тому що в якийсь момент військкомати почали роздавати повістки, ну, буквально від хати до хати, по селах. В кожну хату почали приходити повістки. Насправді це були повістки тільки для того, щоб пройти медичні комісії. Тобто це не значило, що всі зразу йдуть в зону АТО, це значило просто, що всі повинні пройти медкомісії, щоб військкомати розібрались, ну, який в них є ресурс. Тому що на Західній Україні, ну, прописано там стільки людей, а насправді половина з них на заробітках. Чи в Росію, чи більше в Європу. Відповідно, а жінки цього не зрозуміли дуже часто, тому, ну, не зовсім правильно це назвати протестами проти мобілізації. Як виявилось, я теж коли їхав, я думав, що це протести проти мобілізації в цілому, це виявилось такі протести проти того, що людям здалося загальною мобілізацією. Крім того, ці повістки почали роздавати повістки на медкомісії, почали роздавати ще до того, як Порошенко видав 22 числа, якщо я не помиляюсь, указ про часткову мобілізацію. Тобто для людей це все виглядало так, що ніякого указу не було, ніякого закону тим більше не було про прийняття цього указу, а їм всім роздають повістки. Поголовно, от буквально від хати до хати, від хати до хати. Через це, звичайно, у всіх одна проблема, у всіх одні й ті самі питання. Відповідно, люди миттєво збираються. В деяких селах мені розказували, що той же Богородчанський район, де найбільше було, що ще не встигли пороздавати ці повістки по селу, а вже в селі почалась акція протесту. Тобто ще повістки розносять, а люди вже сходяться до сільради. І буквально наступного дня чи через день вони вже були, в тому числі в Богородчанах, під райдержадміністрацією, вимагаючи, щоб їм пояснили, що відбувається. Щоб пояснили, що відбувається. Тобто, як ці жінки в селах кажуть, виглядало це як повна мобілізація для них. Вони ж не розуміють, що я бачив ці повістки. Там немає навіть слова повістка, там просто прийти тоді-то туди, без заголовку документ. Ну, принаймні ті, що мені показували, це в Калузькому районі, село Студінка, без заголовку. Просто прийти тоді-то, тоді-то, ознайомлений із забороною виїзду за межі населеного пункту. Тобто, що дуже страшно звучить, тому що не зрозуміло, що відбувається. Тобто, виглядає так, що це була досить непродумана дія з точки зору військкоматів. Люди не протестували, вони от зараз, вони таке враження, що коли вони розібрались, частково соромляться, частково іронізують. Тобто, в той же час у них залишається занепокоєння, звичайно, вони бояться своїх дітей відправляти чи чоловіків.